Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд Єй. Корпус Вінга Сейдж ідеально підійде для бюджетної ігрової збірки. Оскільки має дійсно привабливий зовнішній вигляд, добре виконаний, і я впевнений, що ця збірка прослужить довгі роки. Давайте детально сьогодні ознайомимось з цим корпусом і поглянемо, що туди може поміститись. Коли постає питання знайти низьку ціну в мережі інтернет, тут на допомогу завжди приходить Е-каталог. В першу чергу зручно знайти потрібний товар за допомогою декількох кліків та отримати велику кількість пропозицій з низькими цінами. Крім цього, Е-каталог має прямі посилання на магазини, і ви самі вирішуєте, в якому магазині купувати. Е-каталог не робить ніяких націнок. Ви просто бачите всі пропозиції і купуєте там, де вам зручно. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та головне детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони, який дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Якщо хочете дізнатися, що саме зараз ціна на пристрій є найдешевшою, раджу скористатись функцією динаміка цін. Вона дає зрозуміти, чи магазин не зробив штучну акцію з підняттям, а потім опусканням ціни. Посилання для вас в описі під відео. Для початку давайте пройдемось по зовнішньому вигляду самого корпусу. Він вийшов суворим, але з деякими цікавими акцентами. Для створення Вінга Сейдж були використані три види матеріалів: метал, акрил та пластик. Фронтальна частина — це вентиляційна решітка з трішки скошеними рамками по боках. З першого погляду здається, що вона складається з двох частин, але це суцільний шматок металу. Обман зору створюється за рахунок розрізів по боках решітки, які йдуть знизу до верху. Ліва бічна панель представлена у вигляді віконця, аби можна було спостерігати за начинкою ПК. Замість скла в цьому випадку використали акрил, який кріпиться в чотирьох місцях до корпусу. Насправді відчуття, що це акрил, з'являється лише при дотику, а на вигляд нічим від скла не відрізняється. Права бічна панель у нас пуста. Задня панель виглядає дуже стандартно. Решітка витяжного вентилятора з продовгуватими кріпильними отворами, аби можна було регулювати висоту. 7 слотів PCI прикриті одноразовими вентиляційними заглушками. Місце для блоку живлення знаходиться знизу. І ставити його можна виключно вентилятором вниз. На дні корпусу бачимо сітку з пиловим фільтром. Вона розташована саме під місцем кріплення блоку живлення. Завдяки цьому отримуємо додаткове охолодження. Ніжки в цій моделі досить високі, 18 мм, виконані з ABS пластику та акрилу. Ідеально рівні, стійкі і мають непоганий вигляд. Залишилась у нас верхня панель, на якій виробник розмістив органи управління та роз'єми. Тут є велика кругла клавіша запуску ПК, два індикатори, маленька кругла кнопка для перевантаження системи, 2-3-5 мм роз'єми під мікрофон і навушники, а також три порти USB 2.0 та 3.0. Значну частину верхньої панелі займає вентиляційна решітка, прикрита пиловим фільтром. Виходить, що всі чотири сторони мають вентиляційні отвори, що забезпечує надходження свіжого повітря та вільний вихід вже тепло. Зовнішня конструкція хоч і вийшла досить простою, але вона дійсно продумана. Вентиляційні отвори знаходяться в тому місці, де це потрібно. Роз'єми також знаходяться на доступному місці. І це все дійсно круто, оскільки інженери все продумали до найменших дрібниць. Типу розмір цього геймерського корпусу – MIDI Tower. Він підтримує вертикальну установку материнських плат формату ATX, Extend ATX, Micro ATX та Mini ATX. Максимально доступний розмір відеокарт – 350 мм, а висота процесорного кулера – 160 мм. Всього місця для встановлення вентиляторів 6. Попереду можна встановити 320-мм або 140-мм вентилятори. Зверху є місце для двох 120-мм або ж 140-мм, а позаду стає один 120-мм. Крім цього, є підтримка рідинного охолодження. Що стосується внутрішніх відсіків, є 2 3,5-мм та 2 2,5-дюймових накопичувачі. На місце для установки блоку живлення ми вже з вами звертали увагу. Тут є спеціальний захисний кожух. Єдине, що можу сказати, блок живлення на дні зазвичай менше чутно навіть під час напруженої роботи, тому що гарно гаситься вібрація. Взагалі внутрішнього простору вистачає, аби розумно розташувати елементи системи, не перекриваючи одне одного. А додаткові отвори під дроти значно покращують організацію кабель-менеджменту. Всередині Вінга Сейдж всі компоненти встановлюються доволі таки компактно, але все ж таки між ними залишається простір і хороше, не можете сказати, охолодження точно їм забезпечене. А завдяки тому, що тут все продумано, безліч вентиляційних отворів, комплектуючі точно не будуть перегрівати. І я впевнений, це основна фішка цього корпусу. Якщо ви бажаєте зібрати бюджетну збірку, яка має трішки проблеми з перегрівом, тоді саме цей корпус точно саме для вас. Якщо вам цей огляд сподобався, буду вдячний, що ви підтримаєте його лайком під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд.ua та натискати на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.